чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Влітку ви анонсували, що, ну, наприкінці літа буде весілля. Ось вже осінь. А весілля все ще немає. На самом-то деле, вот презентация H&M, это же просто предлог. Все мы прекрасно понимаем, что это фуршет нашей свадьбы. Скажи честно, у нас багато роботи, плюс ми переїжджаємо на квартирну, плюс в нас в планах там покупка автівки, плюс нові кліпи. Я більше скажу, тут же питання дітей ставало. Да-да-да, кстати. Не раз, кстати, вставало. Та, ні, спочатку даже було... Даже ребром вставало. Дай сказати, спочатку хотіла я, він буксував, а тепер він хоче, я вже морожусь, тому що я розумію, що я не витягну ще бейбіка. Тобто стільки зараз питань, ми реально все переносимо. І весілля, знову ж таки, так само. Або ми можемо це все якось паралельно. От Настя, весілля, хтось другий, діти. О, ти і народиш дитину. Нарешті я скину цей баласт на тебе. Я думаю, що всі жінки про це мріють. Ви таке подружжя майбутнє, яке любить приодітися. Скільки фур з речами перевозите зі старої квартири на нову? Ти не повіриш, ми якраз сьогодні купували речі. Ми приїхали відразу. Я сьогодні для того, щоб вдягнутися, я потратила багато часу, щоб хоч щось знайти, бо все розкладно по коробках. Ладно, я дівчинка, в цього стільки шмаття. Подожди. Це просто ужас. Ні, давай маленький момент. Коли ми вчора починали збирати речі, ми їх збирали до сьогоднішнього утра, і я говорив Насті, давай це вибросимо. Ви думаєте, вона щось вибросила? Я викинула, ми влаштували ярмарку в дворі. У нас люди від побутової техніки, закінчуючи трусішками, ми вдягнули весь район, я тобі більше скажу. Поэтому сейчас по оболоні ходять і щеголяють бомжи в Настяних трусах.